Основна мета це не так зване звільнення ОРДЛО, так ЛДНР, так званих, а взагалі захоплення всієї України та знищення українського народу як нації. Звіряча війна. Росіяни продовжують розстрілювати військовослужбовців ЗСУ, які здаються в полон. Що це? Відчай чи свідомий наказ командування РФ не брати полонених? Слава Україні! Слава Україні! Такими були останні слова снайпера ЗСУ Олександра Мацієвського. За мить його розстріляють російські нелюди. Кадри цієї страти облетіли весь світ і показали, що росіянам байдуже на всі правила ведення війни. Від листопада минулого року кількість випадків страт бійців ЗСУ, які здалися в полон, різко зросла. Чому? Начальник прес-служби оперативно-стратегічного групування «Хортиця» Ілля Євлаш припускає, що від початку війни росіяни скоювали подібні злочини систематично, просто про них не знали. Кількість безпілотних літальних апаратів на фронті значно збільшилася у порівнянні з минулим роком, і тепер ми можемо ще більше відстежувати російських військових злочинів, бачити все те, що вони раніше думали, що це ніхто не бачить, тепер все таємне стане явним. Страта полонених також може бути прямим наказом вищого військового керівництва Росії, не виключає Ілля Євлаш. Росіяни люто ненавидять українців. Путін за будь-яку ціну мріє стерти нашу націю з лиця землі. Але ця псевдодруга армія світу щодня боляче отримує по зубах і масово гине в м'ясних штурмах. Тому страта наших полонених – це банальна помста. Це і елемент відчаю такого, знаєте, коли росіяни вже вдаються в істериці, в паніці, так, звичайно, що на фоні своїх шалених втрат вони просто зривають злість на жаль на наших українських військовополонених. 18 лютого біля села Веселе Донецької області росіяни оточили окоп з українськими бійцями. Двоє наших героїв здаються в полон, але їх по-звірячому впритул розстрілюють. Більш масову страту українських військовослужбовців терористи скоїли на Бахмутському напрямку. Міжнародні правила забороняють вбивати полонених, і ці правила офіційно визнає Росія, бо Москва підписала їх ще у 1949 році. Це третя Женевська конвенція, яка захищає військовополонених. І є одним із наріжних каменів міжнародного гуманітарного права. Є Римський статут, і відповідно стаття 8, пункт 5, який вважає і розглядає як воєнний злочин отакі страти військовополонених. Тому росіяни мали взяти українців в полон, але замість цього стратили. Чи реально притягнути Росію до відповідальності за такі злочини? Так, але зробити це вкрай важко, поки триває війна, переконаний правозахисник Олександр Павліченко. В умовах ведення бойових дій і втрати оцієї території, перехід її під окупацію російських військ, це практично буде зробити неможливо, і сліди будуть знищені, і питання, чи будуть повернуті навіть тіла, які вважаються тілами загиблих в результаті цього воєнного злочину. За словами Іллі Євлаша, українці роблять все можливе і неможливе, щоб першими забрати тіла вбитих побратимів. Але вдається це не завжди. Ті території, які нам вдалося відбити, звичайно, що тіла були забрані нашими спеціальними службами, які займаються саме передачею тіл українських військових рідним загиблих. Але, на жаль, інколи бувають ситуації, коли противник утримує тимчасово окуповану територію, там відбувається вже інша процедура, там ми також збираємо тіла їхніх вбитих окупантів, так і пізніше спеціальні служби проводять обміни по тілами загиблих, аби ми могли також забрати наших хлопців, наших дівчат, які, на жаль, загинули. Зазвичай Міжнародний кримінальний суд береться за гучні справи, тому Україна має збирати докази не проти пішаків, а проти ферзей та королів. Міжнародний кримінальний суд розглядає справи, як правило, проти так званої великої риби, тобто ті, хто віддають накази, ті, хто вчиняють ці злочини, які тягнуть за собою масовість і таку системність. Коли ми говоримо про цих рядових виконавців, тих, що безпосередньо стріляли з автоматами, були
Це йдеться про національну судову систему. За даними департаменту протидії злочинам, вчиненим в умовах збройного конфлікту, від початку війни в Україні наразі розслідується 19 кримінальних справ за фактом вбивства 45 українських військовополонених. І коли вбивць упіймають, то вони отримають довічне ув'язнення. Таке ж максимальне покарання передбачено і в Міжнародному кримінальному суді, до якого повинен готуватись і головний вбивця – Путін.